Для участі у марафоні потрібно знайти сторінку співорганізаторки Вікторії Прокопченко у Фейсбуці або Інстаграмі і у коментарях під дописом про марафон поставити плюс. Після цього учаснику надсилають завдання. Там, каже Вікторія Прокопченко, є граматичні і лексичні вправи. Їх склали на основі англомовних пісень. Клас, я знаю цю пісню. Це буде круто вивчити з нею слова. Участь у марафоні вирішила взяти тернополянка Анастасія Пізнюк. Дівчина навчається в 10 класі в Тернопільській школі номер 22. Вранці відправила заявку і одразу ж у відповідь отримала завдання. Перше, що ми бачимо, це словник, а далі ми бачимо саму пісню, яка нам пропонується. Далі наш сам текст пісні. Далі йде відео з поясненням граматики, на який спирається цей урок. Ці завдання будуть приходити мені кожного дня впротязі тижня на спеціальну платформу Padlet. Завжди хочеться зробити щось добре людям, і тут ти не тільки робиш добро комусь, але ще й собі, і це в два рази приємніше. Після виконання усіх вправ учасник надсилає їх на перевірку. Її здійснюють семеро тернопільських вчителів англійської мови. Ми можемо працювати як з телефоном, як з планшетом, так і з ноутбуком. Тобто це все дуже-дуже комфортно вдома, в кафе, на роботі, будь-де. Зараз я буду перевіряти з телефона. Я маю всі повністю відповіді з занять. Тобто ми просто надсилаємо правильні відповіді і, напевно, що акцентуємо увагу на те, на ті проблемі, яка є, напевно, найскладнішою для певного студента. Якщо це проблема з граматикою, то ми вказуємо на те, що варто звернути увагу на якісь граматичні конструкції, чи не, напевно, на якомусь там на певний час, так? І тоді ми можемо навіть рекомендувати якісь матеріали для вивчення. Визначеної вартості для участі у марафоні немає. За словами Вікторії Прокопченко, кожен учасник надсилає суму, яку вважає за потрібне. Всі кошти з нашого рахунку будуть переведені на кошти безпосередньо цієї клініки, де оперують. Я особисто була в тій клініці, особисто навіть там, можна сказати, жила певний період свого життя, де маленьким діткам роблять операції. І це така лікарня, де тебе не обходить ні бинт, ні шприц, абсолютно нічого, абсолютно все вже в цій лікарні є, і операція безкоштовна. Але спонсорські внески – це завжди добре і завжди потрібно. Тому ми вирішили і англійську поєднати в такому фан-стайл, да? Тобто це вивчення англійської мови через такі популярні пісні, які завжди на слуху, і одночасно зробити добру справу, ну, тобто таке два в одному. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.